Мирослав Кушнір. У нього 17-й рік і дивно-блакитні очі. І, здається, від мами утік і вернутись назад не хоче. Нерозмірно тяжкий автомат перевісив байдацькі на плечі. Це вже не забава хлоп'ят, пустотлива забава малечі. Як лоза перегнувся на бік і прикладом стукоче об п'яти. В нього щойно 17-й рік. Цього досить, щоб вміти вмирати.